Отже, друзі, я вас щиро вітаю з Парижу. Майже три доби непростої подорожі позаду. І ось ми з вами у великому прес-центру Олімпійських ігор у Парижі, де вже розпочалися змагання, вже зіграли перші матчі футболісти. Зараз будемо вболівати за нашу українську збірну. Олімпіада поступово набирає оберти. А журналісти приїжджають, журналісти отримують ось такі акредитації, які дають їм право працювати тут на усіх змаганнях. На окремі види видаються додаткові квитки, зокрема на церемонію, матчі з баскетболу, з плавання. Але про це все я вам буду розповідати. Закінчу про подорож. Це була непроста подорож. Ми подолали спочатку потягом, про ті пригоди я вам розказував. Вийшли в Пшемислі, з Пшемисля в автобус і через Польщу доїхали в Польщі. Там була одна пересадка на наступний автобус, потім подорож Німеччиною, безпосередньо Францію. І ось ми заїхали в Париж, але Париж вже перекритий. Перекритий для руху і туди, куди ми мали прибути, нас не довезли, там нас мали зустріти. Тож ми пройшли своєрідний квест, вимушені були добиратися на метро сюди до МПС, який розташований в палаці конгресів. І тому, скажімо так, не просто. Окреме відео я пропоную вам, де я вам показую паризьке метро і розповідаю про цю подорож. А зараз невеличка екскурсія безпосередньо по великому прес-центру. Тут три поверхи. І ось так, ви бачите, працюють журналісти. Ми очікуємо початку трансляції збірної України. Ось там, на дальньому телеекрані, вона вже почалася. Зараз будемо вболівати, готуємося. Сьогодні планували відвідати ще інший матч, але не знаю, чи встигнемо, тому що потрібно ще буде розміститися, а дорога до нашого приміщення десь годинку звідси, з центру Парижу. Тому все найцікавіше попереду. Я думаю, що я буду постійно інформувати вас про хід подій на Олімпійських іграх. Миттєві новини – це буде короткі такі шорти, а ось такі звіти щоденні про все найцікавіше ви також зможете бачити на різних ресурсах. Тож, Юрій Лючик із Парижу для всіх шанувальників спорту.